Від нового року до водохреща тернополянам пропонують більш як півсотні заходів. Розпочнуть опівдні 4 січня освяченням різдвяної шопки. Того ж дня в Українському домі «Перемога» відкриють виставку, присвячену Різдву Христовому. 8 січня о 19:00 на залізничному вокзалі Тернополя відбудеться різдвяний концерт для тих, хто в дорозі. 9 числа на театральному майдані відбувається вже анонсоване обласне фольклорне свято, обрядове свято, це парад вертепів, де буде зварена, як анонсовано, найбільша кількість нашої куті, і будуть представлені власне всі райони нашої області. 9 і 12 для настрою, так воно і називається, виступи нашого оркестра «Волі» на театральному майдані. Вони завжди розпочинатимуться з 14:00. І цю програму ми назвали «Різдвяний настрій», щоб тернополяни дійсно відчували те свято. 13 січня о 15:00 на головній площі міста відбудеться дійство «Різдвяна коляда». В його рамках виставка шопок, а також визначить переможців конкурсу «Різдвяне диво» та феєрія новорічного міста. 14 січня в Ляльковому театрі відбудуться новорічно-різдвяні святкування для дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей. Театралізовані ранки для дітей ялинка міського голови проведуть 13 та 14 січня в Палаці культури «Березіль». 14 числа в Українському домі я всіх хочу запросити на концерт музичних наших шкіл міста Тернополя. О 15:00 відбудеться різдвяні візерунки. Тобто це спеціальна програма, приготовлена для тернополян нашими дітьми. Вона достатньо таки професійна. От, і хотілося б, щоб ми їх підтримали, тих дітей, в тому доброму починанні. 19 січня о 15:00 концерт «Йордан в лемківських традиціях» у Палаці культури «Березіль». Того ж дня опівдні у парку Шевченка освятять воду. На цьому святкові заходи не закінчуються. 22 січня у Березолі відбудеться фестиваль вертепів «Різдво у серці».